Будь ласка, Ощадбанк. 21 номер визначається за популістом Ощадбанку. А ось спроба забити. П'ята хвилина, і Ощадбанк, перехоплення, в нас, нагадаю, рахунок 2-1, і зараз можна зараз забити. Знову ж таки, удар з лівої, не забувай. Забуває все ж таки! Забуває! Визначається на Вистачається футболісте Ощадбанку, 11 номер, будь ласка, Валерій Фесенко на 38-й хвилині. Непогано зараз спроба забути футболісту проти Веді і... Можна? Ні! Ой-ой-ой! Три-два. Заслужено. Чи ви так вважаєте так само? Хочу сказати, да, що вже ми ні одної ще ігри не виграли в цьому чемпіонаті. Дуже великий у нас був перерив вот этот, пораженнями. Это нужна нам была победа, мы к этому шли, наконец-то выбили ее. В боевом очень хорошая команда «Три медведя», очень боевой такой был матч. 2-0 выигрывали, 2-2, то есть на последних минутах, можно сказать, зацепились за 3 очка. Очень хорошая команда, спасибо им за игру. У вас прокинувся якийсь Роналдіньо, били через себе, позабували якісь голи неймовірні. Що сталося? Хотіли так перемогти? Да, вже хотілося побіди, наконец-то. Команді нашій це дуже треба було. У нас зараз не вистачає одного чоловіка, тут хотіли б, щоб він, звісно, був, але він буде з'являтися, це Максим Ягупов. Буде приїжджати на ігри, це як наш такий талісман вже, це наш, як би, гуру.
так, щоб ця перемога зараз йому посвящається. Можна сказати, що ця перемога, знаєте, така відправною точкою стала для Щадбанка, щоб перемогти в нас в майбутніх іграх? Надіюсь, що так, що це нам дасть зараз заряд сил, що нам дасть це якби впевненості, що ми будемо так же грати всі матчі з такою ж силою волі і надіюсь на перемоги. Удачі вам. Дякую.